Вітаю вас! Я Тетяна Огневюк, адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Якщо ви вже підписані на цей канал, то значить дивились попередню серію відеоблогів «Межі впливу». Якщо ні, посилання на неї залишимо в описі під цим відео. «Межі впливу» зібрали дуже багато відгуків, і ви писали в коментарях, що хочете знати ще більше. Тому ми вирішили продовжити досліджувати судовий процес з позиції психології. Адже поки нас не замінили машини зі штучним інтелектом, а це питання не таке вже й далеке, як здається, психологія людини залишається тим фактором, що впливає абсолютно на все. Бо людині потрібна людина, а кожна людина має свої особливості мислення. Нова серія називається «Невидимі зони процесу». І у кожному випуску ми розглядатимемо одне когнітивне упередження. Це те, що дуже непомітно, але дуже конкретно впливає на результат розгляду справи. Почнімо з одного з найбільш задокументованих упереджень – ефект якоря. Що це таке? Уявіть, вас просять швидко відповісти, скільки африканських країн є членами ООН. Але перед тим, як ви відповісте, на ваших очах крутять барабан лотереї. Він зупиняється на числі 10 або на числі 65, абсолютно випадково. Ви це знаєте, і все одно ваша відповідь буде різною, в залежності від того, яке число випало. Саме це виявили психологи Амос Тверський та Деніел Канеман, чия спільна праця в далекому 1974 році перевернула уявлення про те, як люди приймають рішення. Стаття називалась «Судження в умовах невизначеності. Евристики та упередження». Канеман пізніше отримає за цю роботу Нобелівську премію з економіки. Їхнє відкриття було простим і геніальним водночас. Коли людина оцінює невідому величину, перше число, яке вона побачила або почула, стає точкою відлікою або якорем. Усі подальші судження відштовхуються від цього якоря. І навіть якщо людина знає, що цей якір абсурдний, вона не може повністю від нього звільнитися. Механізм такий. Мозок, отримавши початкове число, починає шукати інформацію, що узгоджується з ним. Це відбувається автоматично, тобто до того, як свідомість встигає втрутитись. Ну добре, скажете ви, є там якийсь якір, хай собі буде. Але як це працює в суді? Уявіть ситуацію. Прокурор завершує промову і просить призначити підсудному 10 років позбавлення волі. Суддя вислуховує це. Далі виступає захист і просить про умовний термін. Суддя йде приймати рішення. І ось питання. Чи впливає вимога прокурора на те, який вирок врешті виносить суддя? Інтуїтивно ми хочемо сказати «ні». Суддя незалежний, він спирається на докази і ще багато чого чітко визначено в КПК. Але дослідження доводять інше. У 2001 році науковці провели експеримент на практикуючих суддях. Але одній групі суддів журналіст в цілях експерименту телефонував і ставив питання. Як ви думаєте, вирок буде більше чи менше 1 року? А іншій групі теж саме питання звучало як вирок буде більше чи менше 3 років. Отже, фабули справи були абсолютно ідентичні. Але судді, що почули 3 роки, виносили суттєво суворіші вироки, ніж ті, що почули 1 рік. В 2006 році група науковців пішла ще далі. Вони дали суддям кидати кубик, який справді був підставним і завжди випадав або на 3, або на 6. Після кидка суддів просили винести вирок у тій самій справі. Результат приголомшив. Судді, що кинули на 6, в середньому призначали на 50% суворіший вирок, ніж ті, що кинули на 3. Підкреслю, кидок кубика. Тобто не докази, не обставини справи, а кубик. Лінк на це дослідження ви також зможете знайти під цим відео. Із цікавого. Дослідники перевіряли, чи має значення досвід судді. Виявилось, що ні. Ефект якоря
однаково діяв на початківців, на суддів з багаторічним стажем, тобто він не зникає з практикою. Бо він є частиною того, як працює людський мозок. І тут закономірне питання. Що з цим робити? Порада перша і головна. Перш ніж прийняти рішення або сформулювати позицію, свідомо сформулюйте контрякір. Це активна робота. Дослідження показують, що саме генерування протилежних аргументів, тобто конкретної альтернативної позиції, суттєво послаблює вплив якоря. Порада друга. Не давати якорю звучати першим. Якщо це можливо, одразу і явно оскаржуйте цифру опонента, не даючи їй осісти в свідомості суду. І порада третя. Використовуйте якорь свідомо. Ефект якоря – це інструмент. Просто знайте, що перша цифра, яку ви назвете, задає систему координат для всієї подальшої дискусії. А тепер анонс. В наступному випуску ми розберемо упередження, від якого не застрахований жоден учасник процесу. Воно називається ретроспективне упередження, або в народі «я завжди це знав». А поки розкажіть нам в коментарях, чи ловили ви себе або когось на ефекті якоря. Пишіть нижче, це буде корисно всім. І якщо цей випуск був для вас цінним, поділіться, будь ласка, ним з колегами. До зустрічі!